Один з шляхів створення для нас таких умов, коли ми не встані будемо рухатись вперед, це недостатня кількість нашого особового складу. До речі, знаєте, що нашу українську форму вже в Москві шиють. То в нашій формі вони дають свідчення з фронту, що все погано, забезпечення немає, з автоматами кидають на танки. Глядачі слухачі мають розуміти, що для чого це робиться. От у Путіна зараз така ситуація. Коли йому треба видати, продати російському суспільству перемогу, можна перемогу продати, це приєднання чотирьох наших областей до території Російської Федерації. Це шикарно, з його точки зору, перемога. Однак, у нього немає цих чотирьох областей. Це якраз ті області, там, де йдуть бойові дії, там які ми дійсно визволимо, і це наша територія. Тому йому треба досягти якогось військового паритету, щоб погодили з тим, що треба йти на якісь перемовини і закріплювати за ним або право, або там тимчасове право на те, що ситуація склалася саме так, як вона склалася, він може може досягти цього військового паритету, от патової ситуації, тільки коли Збройні сили України не встані будуть визволяти нашу територію тимчасово окуповану. Збільшивши своє угрупування військ, один з шляхів створення для нас таких умов, коли ми не встані будемо рухатись вперед, це недостатня кількість нашого особового складу. Поповнення створення резервів, поповнення відновлення тих військових частин. Які виходять з бойових з районів ведення бойових дій, це якраз ті завдання, для яких призначена мобілізація. Тобто, якщо зірвати цю мобілізацію, тим самим він створює умови, про яких ми далі не можемо йти вперед. І, відповідно, ворог тоді отримує все те, що він хоче. Тому тут є така мета. Далі у нього ще є також ще є дуже цікава ціль показати російському суспільству, яке бачило, як там проходила мобілізація, що в Україні це нітрохи не краще. Що все те ж саме, що от там була критика влади, критика роботи військоматів, критика військового командування, коли непідготовлених людей кидали на фронт і продовжують це робити, що в Україні все те ж саме. Якщо так, то їм чомусь від цього легше. Однак це не так. Це дійсно не так. Ну, єдине, що задача пропагандистів російських ібсочників показати, що ми нічим не краще. Ну і третя цільова аудиторія це наші партнери. Це міжнародна спільнота, яким також можна показати, що в Україні ну не проводиться те, чого необхідно, тому будь-яка допомога, вона не досільна, безперспективна, і тим самим ще зменшити наші бойові можливості в майбутньому. От для цього проводиться інформаційна операція по зриву мобілізації в Україні. А якими інструментами цільові аудиторії? Перш за все, це ті громадяни, які попадають під категорію тих, хто може бути мобілізований. Тобто, що їх робить? Що з ними робиться? Перше, робиться залякування. Залякування саме просте це перебільшення втрат. І тому з'являються якісь відставні розвідники американські, якісь офіцери морської піхоти, не згодні там з рішеннями Байдена, якісь представники адміністрації Дональда Трампа, які там в ефір випускають секретні розмови, в яких там ми доповідаємо про величезні втрати, понесені збройними силами України. Ну, це брехня відкрита. жодне джерело не назване, і ті експерти, які залучають цих експертів, просто немає. Тобто, це ніхто. Це просто ті люди, які підписують. Відповідно, все те, що було написано в центрах в фабриках думки, там в центрах сили там Російської Федерації. А друге це свідчення очевидців, тобто, от очевидці з фронту, нібито з фронту. От для цього по Кубані, по Ставропіллі в Росії, по Краснодарському краї вони набирали зокрема Україномовних велику кількість, які під формі на, до речі, знаєте, що нашу українську форму вже в Москві шиють шиють піксельно. В нашій формі вони дають свідчення з фронту, що все погане, забезпечення немає, з автоматами кидають на танки, арта криє цілий день і таке інше. Командира жодного немає, забезпечення на нулі, не кормлять, не поять, медичної допомоги немає, все погано, все пропало. Такого достатньо. І плюс ще позитивні історії тих людей, які нібито втекли від мобілізації. Втекли в іншу країну, якимось чином обманули військомат. Там з парадами отримали відповідну адвокатську підтримку і таке інше. Далі створюються групи цілі, чати, в яких просто вони ну, вони просто знущаються над тими людьми, які у нас намагаються до сих пір уникнути мобілізацію. Вони попереджають про облаву. От зараз, якщо в час зайти, то будь-ну напевно в районі контрактової площі мінімум там чотири групи там з Подільського територіального центру комплектування працює по облаві. Ну, буквально зараз в онлайн-режимі, там біля кожної станції метро, ну можна проїхати по Києву, подивитися, що нічого цього немає. Одна в цих чатах це є. І це все створює нагнітання, що от військові зараз виловлюють людей, е переодягають їх форму і кидають зразу на фронт. Відео що ходять по під'їзду. Ну, військомати дійсно ходять по під'їздам, по тим адресам, які військово зобов'язані громадяни залишають військомати. Своя це адреса чи не своя це адреса. Військомат він має набагато менші можливості, ніж національна поліція, чим будь-які там ЦНАПИ там, по е, встановленню місця проживання і місця знаходження кожного громадянина України. От що написали сам громадянин України? Туди по цьому по цій адресі приходить представники військкомату для того, щоб тим, хто не уточнив свої дані, або тому, хто підлягає мобілізацію, вручити повістку для того, щоб людина прийшла військомат, прийшла військово-лікарську комісію, а далі вже там за результатами буде зрозуміло, яке рішення приймати. Якщо військова облікова спеціальність його і рівень освіти влаштовує, то буде запропоновано там проходження служби в цій чи іншій військовій частині. Якщо щось не так, ну. Просто подякують, ну як мінімум, скажуть, просто внесуть, відкоригують документи на цьому все закінчиться.